Зірцевим було те, коли ми провели тендер на ремонт дороги Львів-Івано-Франківськ. Починали з мільярда, запропонували 700 мільйонів, в результаті прозорого тендера те, що хотіли побудувати за мільярд, побудують за 510 мільйонів. І вже 40 кілометрів цієї дороги побудовано. І завершення корпоратизації «Укрзалізниці» – це дуже важливо, тому що «Укрзалізниця» була годувальницею, в тому числі і ключовим елементом корупції. Корпоратизувати «Укрзалізницю» і зробити з неї прозору транспортну компанію.